Наймістичніше свято року – Івана Купала. Традиційно цього дня люди збираються поблизу річки, стрибають через вогнище та шукають цвіт папороті. Звісно, кожне святкування сьогодні має свої родзинки. Як Купала-фест пройшов у селі Васильівка на Дніпропетровщині, бачила знімальна група «Відкритого». Весело і з розмахом. Так вже 11 років у селі Васильівка Солонянської громади проходить Купала-фест. Місцеві жителі поєднують для цього сучасні розваги та стародавні обряди. Один з них – плетіння купальського вінка. Зробила його із мамою 5-річна Полінка. Мати дівчинки зізнається, за час карантину дуже скучили за такими гуляннями. Давно ТВМ віночки плели, пускали на воду, задумували бажання, гадали на суженого, ряженого. Якщо віночок не тоне і поплив, то загадане бажання збудеться. Сплели віночок на щастя і закохані Артем та Діана. Пара приїхала на святкування з Дніпра. Тут дуже класно, бо насправді перший раз тут і не знали взагалі, ну, про це місце. За пройшедші пару років, ну, там, год, точніше, як-то немножко люди стали більш одинокими, мабуть, такі мероприятия все ж треба проводити. Це сплачає общество. Поринути в атмосферу традиційних народних гулянь та весело провести час зібралися мешканці не лише Солонянської, а й сусідніх громад. Організувала Купала-фест Солонянська селищна рада та благодійний фонд Алли Касьянової. Сьогоднішній захід для мешканців Солонянської і не тільки Солонянської громади має велике значення, так як цей фестиваль об'єднує майже декілька громад тільки Солонянського району, і він вже є обласним. Тобто до нас приїжджають багато різних людей із різних куточків України. Цьогорічне свято пройшло в дуже затишній атмосфері. Сприяла цьому і насичена культурна програма. На сцені виступали колективи всіх старостинських округів громади, а родзинкою стало яскраве циркове шоу. З 2016 року благодійна організація Фонд соціального розвитку «Майбутнє» став постійним партнером Солонянського району у проведенні фестивалю «Купала-фест». Такі заходи, особливо в нашому сьогоденні, в сьогоднішній ситуації, вони є нагально необхідними, оскільки людина потребує сьогодні духовного розкриття, люди потребують відпочинку. Гостям Купала-фест припав до душі. На свято у Васильівці люди приходили великими компаніями та цілими родинами. Співали, танцювали, пригощалися традиційними українськими стравами. Весело, радісно, всі посміхаються. Є ота жилка, яка радує людей, трошки вертає до життя. Після заходу сонця на місці святкування засвітилася і фірмова вивіска Купала-фесту. Тут усі охочі за традицією робили фото на пам'ять. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».